Добрий день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Не знаю, чим це можна пояснити. Можливо, свого часу я пропустила саме те заняття з української мови. Можливо, коли я вчилася, це не входило у наші шкільні програми. Але хочу зізнатися, що про існування так званих двовидових дієслів я дізналася цілком випадково лише недавно, коли у пошук електронного словника української мови чомусь раптом ввела дієслово «ліквідовувати». І комп'ютер мені видав – слова «ліквідовувати» немає. Так я почала шукати відповідь на запитання, чому його там немає, і так дізналась про згадані от вище двовидові дієслова. Отож, зараз я пропоную вам послухати інформацію про те, чому ми не можемо сказати, вони ліквідовували наслідки аварії? І як правильно побудувати таке чи схоже словосполучення? Однією із таких ознак, яка властива лише дієслову, є категорія виду. Вид в українській мові буває доконаним і недоконаним. Ми визначаємо вид так, зважаємо на те, чи завершену, чи не завершену дію позначає певне дієслово. Якщо дія завершена і добігла свого кінця, її результат, то такі дієслова називають дієсловами доконаного виду. А якщо дія ще триває і невідомо, чи буде результат, чи дійде вона до свого фінішу, такі дієслова недоконаного виду. Розглянемо приклади. Якщо взяти дієслова «читати», «говорив», «літатиму», то дія в цих дієсловах недоконана, вона не завершена. Невідомо, чи буде кінець результат цієї дії. Це дієслова недоконаного виду. А якщо розглянути такі, як «прочитати», «сказав», прилетів, то відразу бачимо, що тут дія вже завершилася, вона добігла свого кінця, маємо результат дієслова доконаного виду. Зазвичай більшість дієслів української мови творять видові пари, отак як ми з вами робили. Читати, прочитати, говорив, сказав, літатиму, прилечу тощо. Але в українській мові є дієслова, в яких от таких змін у формі не буде. Бо ми бачимо, наприклад, читати, прочитати, змінилася форма слова, з'явився префікс на початку. Або говорив, сказав, взагалі змінилося все слово і змінилася результативність дії. То є небагато, трохи менше 2% дієслів в українській мові, які у формі нічого не міняють, а можуть означати і завершену дію, і незавершену. Наприклад, дієслово «женити». Якщо візьмемо такий приклад, «не хочу женитися», то «не хочу що робити?» «Женитися» – дія не завершена. Або «от женився, та й почав господарювати». «Женився, що зробив?» – дія завершена. Таких дієслів, які називають двовидовими, які без зміни форми можуть позначати і доконаний, і недоконаний вид, в українській мові ділять на дві групи. Перша група, вона споконвічно українська, давня дуже, і сюди належать такі дієслова, наприклад, як «женити», «ночувати», «ранити», «дарувати», «хрестити» тощо. Їх ми можемо використовувати, не міняючи форми, і для позначення дії, яка завершилась і яка ще триває. Іншу групу цих дієслів складають запозичені слова. Переважно вони запозичені з германських та романських мов, іншомовні. Ми відразу відчуваємо, що вони не споконвічно українські. Наприклад, активувати, демократизувати, фінансувати, інші схожі дієслова. Як із українськими дієсловами, так і з запозиченими, мовці стараються перетворити їхню форму для того, щоб було чітко видно, якого ж вони виду. Додати отой префікс. Це може бути префікс «з», «с», може бути префікс «за», «по», «від» тощо.
Чому так відбувається? У нашому живому мовленні завжди хочеться відчувати якусь впевненість, дарувати, то дарувати і вже відбудеться ця дія, чи ще триватиме процес, невідомо, чи той дарунок хтось отримає. То у живому побутовому мовленні використовують варіант подарувати, наприклад, хрестити, охрестити, ночувати, переночувати. І таке ж відбувається із запозиченими словами. Наприклад, фінансувати, профінансувати, активувати, заактивувати, агітувати, загітувати тощо. Це нормальний процес для української мови, але стилісти і мовознавці от рекомендують, де в яких сферах от таке допустимо. Перша сфера – це наше живе побутове мовлення, там можна додавати префікси, а другий варіант, де це треба робити обов'язково, це фахове термінологічне мовлення. Чому? Через те, що якщо ви читаєте наукову статтю, інструкцію, наприклад, якийсь технічний документ, тощо, вам треба чітко знати, чи дія тривала і невідомий, який її результат, чи дія завершилася, досягла свого результату і в результаті маємо такі от якісь показники певні. То у технічних статтях, в інструкціях допускається використання оцих префіксів. А от у публіцистичному мовленні, в художньому мовленні, навіть в офіційно-діловому не рекомендується використовувати оці модифіковані форми, заактивувати, профінансувати здемократизувати тощо, загітувати. Краще використовувати форми без цих префіксів. Єдине, від чого точно застерігають стилісти, це від перетворення форми, наприклад, ліквідувати, яка, можливо, нам здається, що це дієслово лише одного виду. Ліквідувати – це завершена дія. І хочеться утворити нам дієслово недоконаного виду. Наприклад, ліквідовувати. То такої конструкції, такого варіанту в українській мові немає. Використовуйте лише форму ліквідувати. Вона може бути недоконаного виду або доконаного. Залежить від того, в який ви контекст введете. Або мобілізувати, то тільки таке дієслово є нормативним, лише таке записане в словниках. Мобілізовувати – це ненормативний варіант. Пам'ятаємо, що в нас є в українській мові двовидові дієслова, які без зміни форми можуть позначати завершену і незавершену дію. Не боїмося їх використовувати, все залежить від того, в яке речення ви введете, на яке питання відповідатиме ваше дієслово. Якщо воно відповідає на питання, що робив, що робить, що робитиме, що робити, це дієслово недоконаного виду і позначає дію незавершену. А якщо ви поставите його в таке речення, в таке словосполучення, де воно відповідатиме на питання, що зробив, що зробить, що зробити, то воно позначатиме дію завершену. І це буде мати, дієслово таке матиме значення доконаного виду. Зловживати можна не лише кавою, службовим становищем чи лайливими словами. Зловживати можна також словами іншомовного походження. От якщо ми будемо тулити їх там, де спокійно можна було б замість них вжити питоме українське слово. Ну, безперечно, що слова проникали з однієї мови в іншу ще здавна. То що вже говорити про тепер, коли багато людей взагалі живе на дві країни? Тому от не йдеться про те, що ми повинні їх повністю вилучити зі свого вжитку. А йдеться про те, що от усьому має бути якийсь здоровий глузд і почуття міри. Ну, от, чесне слово, не розумію, яка потреба говорити «батл», коли спокійно можна було б взяти такі українські слова, як «бій» чи «битва». Ну, вони ж не криві, не косі, не якісь там недолугі. Або чому ми кажемо в аналогічних ситуаціях, коли можна сказати у схожих ситуаціях? Яка потреба говорити «крейзі», коли можна сказати «божевільний»? Ви знаєте, приклади, які я щойно навела, їх все-таки, як я зрозуміла, можна вважати квіточками.
тому що бувають ще ягідки, і про них ми зараз поговоримо, аналізуючи мову засобів інформації. Коли я читаю рекрутингові кампанії, іноземний бекграунд, то я, людина з вищою освітою, з гуманітарною вищою освітою, задумуюся про те, що це означає. Але для мене насамперед це означає, що цей чиновник, який дає інтерв'ю, і журналіст, який інтерв'ю у нього бере, не думають про читачів, які можуть читати, не знаючи англійської мови. Навіть не хочуть думати, їх не цікавлять ці читачі. Їх цікавить суто їхня розмова. Я проявлю свій розум великий, своє, так би мовне, англомовну сутність. От і я проявлю також, от буду вдавати чи розуміти, що я знаю англійську мову. Люди, ви пишете для читачів, ви говорите для читачів, ви, власне кажучи, ці проблеми обговорюєте для людей, які живуть тут, в Україні, і ну, переважна більшість, з яких, на жаль, поки що не володіє і вже не буде часто володіти англійською мовою. Але про це повинні пам'ятати. Всього за тиждень продовження знаменитої франшизи «Перу Стріт Рейсерів» обігнало одразу два блокбастери. Розумієте, це отака фраза, якій ти починаєш точно що ламати голову, якою мовою вона написана. От або стріт-арт для подолян, або ж у нас сьогодні теж хендмейд, яке дуже люблять чогось деякі журналісти. Хендмейд – це рукоділля, це вишивання, це те, що робиться руками, якісь вироби. От їх ще часто називають, на жаль, якимось теж диким словом, таким покручем – поробки. Чого вони поробки? Вони вироби. Вони виготовлені руками. Вони мають кожну назву. Хтось вишиває, хтось випилює, хтось карбує на металі. Це все має свої назви. Не обзивайте ці прекрасні речі. Не обзивайте їх дурними, чужими, неправильними словами. Недавно дивилася по польському радіо передачу про сторітелінг. Так називають неформальний метод навчання персоналу, який базується на розповідях про минулі дії керівництва чи про якісь події життя фірми. І от ведуча на початку програми сказала, ну, ми не будемо вживати того бжидкого слова «сторі». У нас же є своє слово «хісторія». І тому, коли вже під час розмови у когось з гостей воно все-таки вирвалось, то вона м'яко зауважила, прошу пана, хісторія. Ви знаєте, мені здається, що вона назвала «сторі» бридким словом не через те, що от вона саме так його сприймає. Тому що слова, за винятком хіба що лайливих, вони не можуть бути бридкими. Бридким може бути хіба що наше запобігання перед іноземним і от бездумне вживання слів іншомовного походження там, де без них можна було б спокійнісінько обійтися. Як саме? Мовознавець Юрій Шевчук, як на мене, запропонував непоганий вихід. Розширювати семантичне значення тих слів, які вже є у мові. І як приклад він наводить тих же поляків, які для англійського «саміт», яке також означає ще й «вершина», взяли своє слово «щит», що також означає «вершина» чи «верхівка», і одним стали позначати ту зустріч на найвищому рівні. Словам справді, напевно, треба давати рух, не боятися давати цей рух і розширювати за потреби їхнє лексичне значення і повертати до обігу ті, які ми вже встигли забути. Недавно чую, як на вулиці якась дівчинка голосно кличе іншу. «Оля, тебе мама гукає!» І ви знаєте, я навіть виглянула у вікно, настільки приємно мене вразило оте «гукає». Мені здається, що в Хмельницькому я не чула його вже 100 років. І тут раптом його сказала не якась бабуся, а дівчисько. І от дуже приємно було його для себе пригадати. Отож, я бажаю і вам, усім тим, хто небайдужий до слова, відкривати якісь нові слова, пригадувати напівзабуті і брати їх до свого вжитку, для того, щоб зробити свою мову багатшою і яскравішою. Ну, а у мене на цьому все. Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.